Одразу дві дорожньо-транспортні пригоди сьогодні значно ускладнили рух бульваром Олександрійським. Так, близько 13-ї години дня на пішохідному переході 22-га маршрутка перевізник «Трансіті» здійснила наїзд на вихованця загальноосвітньої школи номер 7. На щастя, першокласник відбувся лише легкими тілесними ушкодженнями та переляком. Водій маршрутного транспортного засобу коментувати пригоду відмовився. Ну, йду я медленно, на зелений. Вижу, поворачиваю голову посмотреть, а автобус едет, наверное, сцепление отказало, вот. И сбила на рюкзак. Все, я дивлюсь на голову, бачите, оце мене волнує, то есть цей удар, от откровенні потоки почались. Знаете, мы от школы уже несколько раз обращались с просьбой сделать здесь два лежачих полицейских, потому что это детское учреждение, и поправить вот этот вот светофоры, поставить таймер. Ну, пока никто не отзывается на нашу просьбу. Ну, мы писали каждый год, то денег нет, то лампочек нет. Вы знаете, ну, он необходим, этот таймер, чтобы каждый ребеночек видел. Скільки минуток осталось, стоїть ли? Майже одночасно на тій же ділянці дороги губить колеса маршрутка номер 4, власник ТОВ «Епітранс». За поясненням водія, причиною поломки стала неякісна автомобільна підвіска. Перед тим, виїжджаючи на маршрут, зазначає працівник, його транспортний засіб проходив технічний огляд.